Російська Федерація продовжує атакувати Україну шахедами та КАБами. Попередня доба минула відносно тихо, проте, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали і житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Тим часом експерти Інституту вивчення війни пояснили, з якою метою Федерація лякає країни Заходу ядерними навчаннями. У Вашингтоні також відреагували на подібні маніпуляції Кремля та дали пораду диктатору Путіну. Про це, а також про масштабні пожежі в РФ та ситуацію на фронті російсько-української війни далі у свіжому дайджесті новин за 7 травня. Ви на каналі «Сейчас», у студії «Незмінно» Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити свою вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Отже, вночі та зранку 7 травня росіяни здійснили 5 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Як повідомив голова ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано 21 вибух. Обстрілів зазнали Білопільська, Глухівська та Ісманська громади. Артилерійських та мінометних ударів ворога також зазнали близько 14 населених пунктів Харківщини. Голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов розповів, що у села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу КАБ по приватним будинкам травмовано 16-річну дівчину, 55-річного чоловіка та 54-річну жінку. У селищі Липці пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок, а у селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горіли трактор, дерева, 2 господарчі споруди та будівля зруйнованого кафе. Крім того, в селі Близнюки Лозівського району на території приватного домоволодіння внаслідок вибуху невідомого вибухового пристрою загинув 55-річний чоловік. Також, за даними пана Сінігубова, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 14 атак. Ну а голова Луганської ОВА коротко розповів про ситуацію на тимчасово окупованих та вже деокупованих територіях. За його даними, із реактивної системи залпового вогню росіяни тричі відкрили вогонь поблизу Макіївки. Застосували також ствольну артилерію та міномети, а ще в районах Невського, Стельмахівки та Куземівки. По позиціях наших військ намагалися вдарити всього 14 безпілотників. Як у попередні дні, окупанти тиснули на Луганщині на усіх 3 напрямках, зокрема біля Стельмахівки та Білогорівки, із застосуванням авіації. Не припиняються їхні наступи також біля населених пунктів Невське та у Серебрянському лісі. Крім того, за добу окупанти 11 разів обстріляли населені пункти сусідньої Донеччини. Внаслідок атак у Великій Новосілці пошкоджено будинок, у Мар'їнській громаді інфраструктурний об'єкт, у Єлизаветівці. Про це розповідає голова області Вадим Філашкін. За його даними, у Курахівській громаді обстріляні Курахове, Курахівка та Веселигай, а в Іллінівській громаді пошкоджено 4 будинки. При цьому в Торецьку також ураження отримали 3 багатоповерхівки, адмінбудівля та інфраструктурний об'єкт. Руйнувань зазнали і 10 будинків у Часоярівській громаді. Також протягом ночі ворог 4 рази атакував Нікопольщину на Дніпропетровщині. Детальніше про це розповів у своєму телеграм-каналі голова ОВА Сергій Лисак. Отже, за його інформацією, із артилерії російські війська обстріляли Марганецьку громаду, а дронами камікадзе вдарили по самому Нікополю та Мирівській громаді. Там пошкоджені 3 приватні будинки, господарська споруда, магазин і газогін. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Крім того, упродовж доби окупанти 291 раз ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Про це вже зазначає їхній керманич Іван Федоров. І він повідомляє також про 10 повідомлень, які надійшли від цивільних мешканців області щодо руйнування їхнього житла. При цьому мирні жителі не постраждали. На півдні країни також було неспокійно. У Херсонській області російська армія вранці 7 травня обстріляла Білозерівку. В ОВА розповіли, що ворожим вогнем пошкоджено десяток приватних будинків, більша частина з яких повністю залишилася без дверей, вікон та дахів. На жаль, постраждала 51-річна місцева жителька, котра їхала маршруткою. У неї діагностували вибухову травму та поранення шиї. Потерпілу шпиталізували, їй надається меддопомога. Того ж, протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетних та 83 авіаційних ударів, вчинив 101 обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Ну і рухаємося далі. В Інституті вивчення війни пояснили, з якою метою Російська Федерація лякає країни Заходу ядерними навчаннями. Нагадаю, ще учора, 6 травня, таке навчання анонсувало Міністерство оборони окупантів. Тож, на думку аналітиків, рефлексивний контроль є ключовим елементом російського інструментарію гібридної війни. Ця тактика заснована на формуванні думки противника за допомогою цілеспрямованої риторики та інформаційних операцій таким чином, щоб він згодом добровільно робив дії, вигідні Росії. Ну і власне, Федерація часто використовувала це поняття у формі так званого брязкання ядерною зброєю під час повномасштабного вторгнення в Україну. А яка мета цього? Мета – змусити Захід припинити надавати військову підтримку Києву. Аналітики зазначають, що російські чиновники є найважливішим елементом зусиллю Росії щодо використання ядерної риторики як форми рефлексивного контролю. Російські офіційні особи постійно прив'язують навчання щодо ядерної готовності та туманні загрози ядерної відплати до важливих політичних рішень Заходу щодо війни в Україні. Тим часом у Сполучених Штатах Америки вже відреагували на погрозливу риторику Кремля. Координатор Ради національної безпеки США і стратегічних комунікацій Джон Кірбі, якого процитував «Голос Америки», порадив російському диктатору Владіміру Путіну вивести війська з України, якщо він боїться західної військової допомоги Києву. При цьому посадовець зауважив, що зараз у Білому домі не бачать реальних кроків з боку РФ щодо ймовірного використання ядерної зброї, попри всі ці погрози країни-агресора. Цитую далі. Для лідера великої ядерної держави це просто безрозсудно та безвідповідально брязкати ядерним арсеналом та натякати на його потенційне використання. Очевидно, що ми стежимо за цим зараз і продовжували дуже уважно стежити раніше. Можу вам сказати, що поки що ми нічого не побачили, навіть попри безрозсудну риторику, що змусило б нас змінити нашу позицію стратегічного стримування, сказав Джон Кірбі. Ну і тепер до новин із Російської Федерації. Ну а там продовжується сезон пожеж. Так, у Смоленську спалахнув цегельний завод. Вогонь розгорівся на площі 2000 квадратів. Про це повідомили в МНС Російської Федерації. Місцеві жителі повідомляють, що перед займанням чули звуки вибухів, імовірно, могли спалахнути бочки з паливом, через детонацію яких згодом і почалася велика пожежа. Судячи з кадрів, внаслідок горіння біля будівлі вже частково обвалився дах. Інформації про постраждалих не надходило. Ну і тим часом палає також в Іркутській області. Там потерпають від лісових пожеж. Вони дісталися вже житлових будинків. У приватному секторі міста Вихорівка вогонь знищив 13 житлових домів. І також в області збільшилася кількість загиблих під час цих інцидентів. Однак в російських телеграм-каналах пишуть про понад 200 будинків та господарських споруд, які знищено після пожежі в Іркутській області. Нагадаю, вчора, 6 квітня, пожежі вирували в СНТ «Локомотив» у Бруських дачах та Вікторії, у Вихорівці, а також горів алюмінщик. Ну і на фінал повернемося до новин в Україні. На Київ суне гроза. Синоптики попередили про небезпеку. За їхніми даними, вже найближчим часом і аж до кінця доби 7 травня у столиці очікується гроза та шквали. Також буде короткочасний дощ, вітер південно-західний із переходом на північний 7-12 метрів за секунду. Подекуди шквали сягатимуть 15 аж до 20 метрів за секунду. Крім того, в Укргідрометцентрі погіршення погодних умов прогнозують по всій території країни, крім південно-східної частини. Тому будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки, перебуваючи на вулиці. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте в коментарях під цим роликом. Не скупіться на свої вподобайки та підписуйтесь на канал «Сейчас». Не забувайте також тиснути на дзвіночок. І до зустрічі у нових дайджестах.